Адміністраторка обласного центру молоді Наталя Шульга каже, протягом останнього тижня до неї щодня звертається чимало жителів міста, які не знають про закриття пункту вакцинації по вулиці Патріотичній. Кожну минуту 5-10 приходять люди, задають вопрос. Кожні хвилин 5-10 приходять люди та запитують, куди переїхав пункт вакцинації. Запитують багато чого. Де саме можна зробити щеплення, яку там вакцину колють. Але ми стосовно цього, звісно, не проінформовані. Наталя Шульга показує приміщення, де трохи більше місяця працював центр масової вакцинації. Каже, на її зміні з 1200 бажаючих отримати щеплення, мобільні бригади вакцинували близько 900 осіб. Сидів одразу врач у входу, який міряв температуру, опрашував, читав анкету і міряв температуру. Але місця все одно не вистачало? Не вистачало. Місця було замало. Жителька Запоріжжя Світлана прийшла до обласного центру молоді вперше зробити щеплення. Каже, мешкає поруч та не знала про закриття цього пункту. Тепер разом із чоловіком спробують отримати вакцину в іншому центрі вакцинації. Треба всім вакцинуватися і взагалі йти в усі центри, не там, де вони проживають, а і там, де вони знаходяться. Регіональна координаторка з вакцинації Марина Кольєрова телефоном повідомила, що центр по вулиці Патріотичній не справлявся із навантаженням щодо щеплень через мале приміщення, яке мали медики у розпорядженні. Занадто тісне виявилось приміщення, тому що дуже багато бажаючих отримати щеплення. Тому було прийнято рішення перевести до Амстору та збільшити кількість бригад. Зараз там можуть одночасно працювати мінімум 4-5 бригад на день. Близько 11 години у пункті масової вакцинації по вулиці Перемоги, 64, за підрахунками журналістів Суспільного, у черзі було до 80 осіб. Не жарко, сидим, то йдемо в очереді просто. А узнали із преси, що тут центр вакцинації і три вакцини є. Удобно. Ждемо десь полчаса. Завантажений центр на 90%. Черга була вчора велика, позавчора ще більша, а зараз на даний момент не дуже велика черга. Сімейний лікар Ірина Кочурова, яка працювала у мобільній бригаді пункту вакцинації по вулиці Патріотичній, розповідає, нове місце центру масових щеплень в Амсторі значно більше та зручніше. Абсолютно комфортно, прохладно, ажіотажу як такого у нас нема, вакцини достатньо, так що приходьте. Будемо раді. За словами Миколи Бровка, 4 мобільні бригади за один робочий день можуть зробити до 5000 щеплень вакцинами Moderna, Pfizer та CoronaVac. Розширити дуже можна. У нас другий зал закритий, там можна працювати ще 3 бригади. Марина Кольєрова каже, днями у центрі вакцинації за адресою Перемоги, 64, планують додати ще один різновид вакцини – AstraZeneca. А всі раніше провакциновані першою дозою у центрі на Патріотичній у відповідні терміни можуть звертатись до найбільш зручних за розташуванням пунктів масових щеплень. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.